Танці під відкритим небом. На площі перед міською писанкою брейк-данс показувала команда «Коломийський Адванс», що існує при молодіжній громадській організації «Молодий рух». Яка мета такої акції – дивіться далі. Танці на міській площі – це розминка перед днем молоді, каже голова молодого руху Назар Федорук. Таку акцію проводять ще й для того, щоб показати коломиянам свої танцювальні вміння. Ми збираємося в центрі міста після Великодня, щоб це не був піст, і пробуємо розімнутися. Це невеличка підготовка до Дня молоді, який відбудеться в кінці червня. В коломиян є можливість подивитися виступи молодорухівців, а молодорухівці є можливість адаптуватися до глядачів. Цілу зиму ми працювали, є що показати. Коломийський Адванс вважає себе пропагандистом брейкдансу і хіп-хоп-культури у нашому місті. Вже зараз команда налічує близько 40 танцюристів, проте перед писанкою виступала лише третина. Треба показати людям, що можна здорово проводити час, гарно, без куріння, без алкоголю, повеселитися, відпочити і потанцювати. На День молоді «Молодий рух» обіцяє не лише оригінальний брейк-данс, а й запальний хіп-хоп у виконанні дівчат. Мар'яна Маськів, Сергій Куриляк для телеканалу НТК.